12 дня я вже у Львові. Залізнодорожний вокзал, колись я тут одного разу був, приїжджав давно. Піду чекати і шукати дорогу до готелю. Львівський вокзал відрізняється тим, що в нього є покриття на даху. І там він якийсь прикольний і уютненький. Це відео храм святих Ольги називається, недалеко від вокзалу. Знаходиться приблизно в метрах. Розкажи нам про храм Ольги і Єлизавети, який ти бачиш перед собою, про свої враження. Він дуже-дуже кльовий, надзвичайний. Ну і взагалі, тобі там розказувати? Давай. То ощущення, що ми знаходимося вже где-то в Європі, вже где-то в Мілані, я даже не знаю, ну дуже круто він смотрится. І от дійсно, приїхавши во Львов, перше впечатлення, сразу клас, вау, неужели это Львов? Он уже крутой сам по себе. Окремо відмічу, що від центру, від залізнодорожного вокзалу, ось до центру велодоріжка окремо, от як би є місце, де можна їхати на велику. Прикольно. Є здесь красиві двері. Где? Я мимо прохожу, нахожу уже по счету около 8, наверное, дверей, которые они очень круто выглядят, не так, как у нас. И ты посмотри, насколько они сделаны красиво. В них прям чувствуется душа, любовь мастера. Жалко, конечно, что мы сюда не можем попасть, потому что они закрыты. Но мы будем искать новые двери. Мы находимся в одном из дворов Львова, который имеет брусья, турничок, но он не используется не по назначению. Тихенько, уютненько. І дуже гарно. Ми знаходимося біля Львівського оперного театру. Це все, що я про нього знаю. Зараз почекаю, подивлюсь роки створення. Дошка на самому театрі каже про те, що 1897-1900 є роки створення. Ні, вибачайте, зверху 1264 написано. Ну, треба розбиратися, що як, що це вони мають на увазі. Я взагалі дуже мало знаю про історію створення Львова. Можливо, він дійсно настільки старий, що може бути і 1260. Треба трохи підчитати, пізніше дам зворотній зв'язок. Ось таким чином розділена дорога, яка розділяє полосу для маршруток, автобусів точніше, і машин. Не дуже ефективно, тому що можна спокійно переїхати, але все одно вона є і це прикольно. Ми знаходимося на самій площі Ринок, якщо я правильно все зрозумів. Тут продають різні вироби руками, картини, штуковини. Вон тьотка гола, фарба. Ми знаходимося в центрі Львова на площі Ринок. Ну, якщо ви правильно зрозуміли, що це воно. Вроді воно. У Львові чомусь відразу по прибуттю всередину твоєї нікчемної душонки залазить відчуття комфорту і спокою. Дуже прикольний стан, і я дійсно жалкую, що в мене не було можливості раніше проїхати в це місто. Йому треба витерпіти велику частину, подовше побути, ніж один день з обіду до ранку. І нормально затусити. Тут дійсно комфортно, тихо і спокійно. Я знаходжусь біля пам'ятника Данилу Галицькому, королю Данилу. Він величний дядько. Знову таки мені стидно, я не знаю нічого про історію його, хто він, що він. І, звісно, історію треба вчити. Це буде для мене якраз поштовх для того, щоб її вивчити. От така площа. Дуже хороше місто, дуже гарне. Архітектура дійсно вирішує. І відсутність прямих квадратних кварталів, а навпаки наявність от таких от поворотів, круглих вуличок. Дійсно дуже гарно. Ну що, це наші тіні йдуть далі до наступного собору. Зараз подивимося, як його назва. А про вежу можемо сказати, що в 1827-му вона була збудована в такому стані, як зараз. Ну, можливо, там певна реставрація була. А годинник встановлений в 1850-першому, якщо не помилюся. Ось така тема. Ми знаходимося на подвір'ї Домініканського собору. На сьогодні він має назву Церкви Пресвятої Євхаристії, якщо правильно назву слово. Навряд чи відео передасть ту красу, яку ми бачимо зараз навколо, але він дуже гарний.
Він дуже гарний. Дати його будівництва 1749-1764. Тобто саме будівництво відбувалося 15 років, якщо не помиляюся. Підемо зазирнемо всередину. Ми знаходимося в музеї аптеці, що знаходиться в центрі Миколаївського району. Ми зараз не володіємо великою кількістю часу, щоб пройти туди, але атмосфера прикольна. Ми знаходимося біля входу в комплекс Вірменський собор дзвіниця. Зараз подивимося, що в нього на території. Зовні, як і все, на цій темі виглядає круто. Старого каміння. Стріт-арт розвивався в давніх періодів. Просто подвір'я на провулку Сергія Породжанова. Вперше бачив автомобіль з номерами Великої Британії. Ось такі вони. Джип. Джип та й джип. Руль не з тієї сторони і шкіряний салон. Просто будинок, просто по вулиці Львова. Архітектурна пам'ятка. 161-е казино 1696 року. Зараз підемо дивитися. Будинок вчених. Будинку вчених можна пройти екскурсію. Так, да, гарненько тут. Ми знаходимося біля університету Івана Франка Львівського, між прочим. Це вам не просто так. Виглядає він дуже круто. А через дорогу саме сам Іван Якович, да, якщо не помиляюся? Так, Іван Якович там. Так, мощний він дядько, звісно. Напевно, ця будівля також з історією. Напевно, її варто знати. Я це зроблю. Давай. Це логічно. Ми знаходилися біля університету Івана Франка, біля його пам'ятника, і зараз ми в парку, який, в принципі, при університеті. Це перший парк, який ми відвідуємо у Львові. Дуже цікаво, як він організований. Паркове будівництво на сьогодні має два різних напрямки. В одному це строгі доріжки з скамейками, в іншому це активне використання газонів, таким чином, як це, напевно, роблять тут студенти, і це можна побачити по... Ну, доволі витоптані траві тут. Велику кількості студентів ми не знайшли, але сам парк прикольний. На цій території переважно ростуть клени і
згідно з їхньою товщиною, можна сказати, що вони тут давненько ростуть, років по 70, напевно, точно. Така історія. Ми добрались до району собору Святого Юри. Або Юри, до речі, я чомусь називаю його Юри, треба дізнатися. Тут такий будинок на перехресті. Мені дуже подобається архітектура. Цікаво дізнатися на тому будинку якісь є ознаки. От, дуже ефективно використовувати такі великі вікна. Вони дають постійну наявність світла всередині і дозволяють економити на енергоносіях. Так, ми дійшли до собору святого. Святий Юрій Змієборець. Змієборець, будь ласка, покровитель Львова. Заснував на цій горі князь Лев у 1280 році. Перша мурована церква спроджена в 1363. Отака. А от праворуч від храму Митрополичі Парата, Палата Української Греко-Католицької Церкви 1761. Саме ця будівля охороняється ЮНЕСКО. І, напевно, ми зараз побачимо дуже цікаву архітектуру всередині. Йому буде помалечок необхідно. Якщо от ходити в церковь, молитися і вірити в Бога, соответственно, буде допомагати Бог. Ну, головна віра, вона повинна бути, в принципі, а то і на кому вірити. Доволі цікаві образи, і ось одна з інсталяцій, бо мій син – це саме людина, яка молиться, і на фоні вже є люди, які більше не живі. Така історія. Одна з пам'яток дошок церкви на соборі. Меморіальний музей. Палац Яна Стики. Пам'ятка архітектури кінця 19-го. Неоромантизм за проєктом Юрія Захарєвича. Ось чому я звернув увагу на цей будинок. В цьому будинку, між прочим, Новаківський жив. Видатний. Той самий. Той самий Новаківський. Уявляєшся? Пам'ятник дядьку з бородою. Що не ясно. По дорозі до високого замку ми вийшли на вулицю Підвальну. І тут ще одне місце. Це той самий собор, ми з тієї сторони були його. І зараз ще зайдемо. Аня фотографується. А ми знайшли дорогу до високого замку. І зараз будемо дивитися, що там як. Деньки проходимо. Знайти його не складно, його реально видно, бо він високий. І замок. Тому дуже логічно високий замок назвати високим замком. Просто тому, що він високий і замок. Ми знаходимося зараз обличчям до Львівської, я так зрозумів, міської ради. І зразу за спиною в 14-му будинку без ніякої вивіски, там де кам'яниця Венційська 1589 року. І є вхід до закладу, історичного закладу, про якого я багато чув і ніколи не був. Називається він Криївка. Зараз будемо пробувати туди потрапити і познімаємо, що у нас буде навколо. Перше місто, яке я побачив під час подорожі Львів, які замість пішохідного переходу або знаку на дорозі написали на асфальті «школа». Всі, коли проїжджають, їм зрозуміло, що далі буде школа, значить треба по-інакшому це повалити на дорозі. Ефективно. Темний екран. Зараз камера направлена на один з холмів, за яким вже немає Львова. Ми потроху рухаємося в центр. Ми піднялися на місце, яке називається Високий замок. На жаль, обладнання не дозволяє адекватно показати картинку, але дійсно круто. Thank you.
період, про який я чув, був вірним. Данило Галицький був з 1201-1264. От така історія. Щоб потрапити на вежу, треба зайти в вхід, з тієї сторони, де стоять леви. Іти чітко по вказівку. Вказівки тут вказані адекватно і зручно, можна спокійно дістатися до мети. Отак виглядається на підйом цього каналу. Так виглядає пенсію. Це вже страшно, це тільки початок. Саме тут знаходиться механізм годинника, який б'є ще півгодини і кожна година. Цікаво зрозуміти, в якому році він був встановлений. Дуже круто. Зустрів третіх чоловіків, які зацікавила. А можна трохи ліві стати? Да, звичайно. Під час чомки ноги продовжу знімати. Це вікна на даху, це наші вікна хостелу. Такі сходи треба подолати під кінець же на сам підйом. О, дякую вам. Мені так надуло в гості. Ми відправляємося до автобусу. На вулиці плюс 11 градусів температура. Це 23 серпня. Ну, не стандартно. Трохи мерзнуть вуха. Ну нічого, скоро будемо в теплі. Ранок 8.30, приблизно 8 майже 40. Ми знаходимося в місті, яке називається Термінал А. Це не загально прийняте місце, це сугубо місце організовано туристичною компанією, якою ми користуємося, Accord Tour. Тут збираються всі люди, їх безкоштовно везуть з залізнодорожного вокзалу. І потім вони тут сідають в свої автобуси. Автобуси у дворі близько там 10, напевно, я побачив. Напевно, вони весь день відправляються в різні напрямки по всій Європі. Зараз йдемо в їдальню, хочемо їсти бутерброд. Дорога від терміналу до кордону зайняла у нас невелику кількість часу. Там всього 70 кілометрів, які ми проїхали там за півтори години десь так. І решту часу ми вже доволі довго знаходилися на переході самого кордону. Там була величезна черга, але про це трохи далі. Також станція метро недалеко від нашого готелю знаходиться, але виходить, трамвайна зупинка там 100 метрів від готелю, а метро знаходиться 600 метрів від готелю. Але якщо хтось похотів на метро, я також поясню, як їхати на метро. Але трамвайчик нам справді є кращий, він зупиняється в самому центрі. Дуже часто бачимо окрему полосу для автобуса, на сайті, яка пуста, Акорд такий поганий, ми стояли скільки 100 годин, що Акорд не може окремий собі кордон зробити. Ну, ви розумієте, що Акорд собі окремий кордон не може зробити. Або чому ми не моніторимо, яка ситуація на кордоні. Бачили, яка там ситуація? Там все добре, я приїхав, каже, Діана, ти собі не ляєш, що там робиться. Каже, так що ті камери все до одного місця. Так, каже Акорд.
то ти ж казав, що візьмеш. Підготували, будь ласка, паспорта. Зараз у нас будуть перевіряти паспорта. Ні, не було. Ну, це, зараз, а якісь обмеження, де фотографувати можна? Зараз фотографувати, знімати на відеокамеру. Чи ви в автобусі, чи ви виходите із автобуса. Це категорично заборонено. Що не можна знімати, вроді що казали. Ага. Так, ти тут відмітив? 4 години ми проходили кордон України і дуже швидко пройшли польський. Зараз будемо проїжджати. Результатом проходження є такий штамп, який вказує місце перетину кордону і дату перетину, і номер твічі. Ось і все. Потім такий самий має бути про заїзд на виїзд. Так, є такі тоненькі під автомагазини разів. Так, не зовсім безкоштовні, гарні, чистенькі, навіть чистіші, ніж в Німеччині. Казали, це потрібно перевезти. Фритки – це фрітки. Перша зупинка в Польщі. Ми змінили автобус один на інший. Будемо рухатись далі на цьому красавчику. Що здивувало, це стан дорожнього покриття. Широкі, гарні дороги відразу після кордону. Паркан для того, щоб тварини не лізли на дорогу. Різні чудові типу, мости і все, бляха-муха, класно. Слідкуємо далі. Це вісла. Це тобі просто так. Що? 300 кілометрів ми зробили приблизно за 4,5 години. Ми в Кракові, в місті, що називається замком, на фоні річка. Взагалі тут гарно. Ніякого негативного запаху, пахне водичкою. І чистоту. Мені нормально наводять порядок. Бруду не так вже і багато, ну, точніше майже відсутні. Є деякі моменти, але із-за вітру, напевно, їх розносить з урни. На фоні багато кількість людей, то наша група. А це саме замок Вавелю називається. Він знаходиться на березі річки. Ну, раніше все будували таким чином. Мощно виглядає і виглядає охайно. За ними спостерігають і порядки мають. На березі річки є територія для велосипедистів і для пішоходів. Пішоходи йдуть по своїй стороні, велосипедисти їдуть по своїй стороні. І видно, що кожен слідкує за цим. Ну, комфортно, коли таким чином, коли кожен рухається по своїй якійсь частині. В Кракові так само розвиваються і магазини з кавою, і барбершопи. Всіх їх можна знайти в центральній частині. І виглядають вони нічим не гірше і не краще, ніж виглядають наші заклади. Звісно. Хоча. Що сказати про це місце? Я кіно знімаю. Давай. Да. Ти знаєш якусь ріки будови цього району, цих будинків, наприклад? Так, да, звісно, знаю. А, ну розкажи. Заєбісь давно. Ну не ругайся, це ж я мамки буду показувати. Мамка, перепрошую. давно, просто так? Давно. Так. Гродська вулиця йде, поєднує центральну площу з прекрасним замком Вавель. Ти вже встиг познімати за цих сторін. Ага. Ось. Стосовно історично цікавшого, напроти з ринку є Флоріанська. Вона цікавша, бо вона вважається більш, скажімо, такою зовсім центровою. Там є ворота в місто, Барбакан. Ми знаходимося в самому центрі міста Краков. Площа Ринок називається. Вони всі називаються ринки. На фоні, куди не глянь, прикольні історичні будівлі. Я не знаю правильно їхню назву. Велика церква. Мені розказали про історію церкви, яка зараз буде за моєю спиною. Два брати сперечалися, хто побудує вище церкву.
один, точніше, ну сам шпіль, бачите, один з них трохи вищий, другий нижче. От той, у кого нижчий, старший, типу, інший брат, його взяв і завалив, і сам побудував, типу, вищу штуку. Прикольний підхід. От така історія. Куштую національну польську страву журик. Суп з ковбасками і яєчком. Ну, типу, реально спробував ложку, дуже смачний. І його ціна? 12 злотих. 12 злотих, це помножити на 7, скільки там, 70? 84 гривні, так, да, приблизно? І ми знаходимося тупо в центрі Кракова на площі Рима. Ну, нормас. Ну, це якась звичайна штука, про це не буде. Ми знаходимося біля, ближче біля цієї вежі, яку раніше побачили здалеку. Центр Кракова. Прикольно. Так, якби на салі. А хто? Я чую, що пісями пахне. Салі, панюхай. А хто це? Знаєте, сюди виливають. Вот это вот написано. Вот это саль. А кто это сделал? Кто это сделал, он... А, конячки. Это жирный мужик остался. Это конячки. Конячки, это суд, поэтому это конячки. Да, говорит. Так он... Львовская мануфактура шоколады. Это которая львовская мануфактура? Это львовская. Но они выкупили франшизу и... Она выглядит абсолютно как львовская мастерка. Изначально она так и называлась. Она и украинцы принадлежат, но изначально называлась Львовская, но они потом выкупили франшизу. Скажи, пожалуйста, а то я его в жизни мало. Да, да, ты говори, я много говорю. Львовская... Что скажешь? Белая блусик. Да, она... В общем, она называлась Львовская, сейчас Львовская, они выкупили франшизу в Львове и сами делают. Вот, дальше особо не будем идти. Вот это улица Дворянская, давай. Давай. Вот. Ну давай, давай, отойдем, отойдем. Да. Так, ведем экскурсию, показывай. Так. Значит, Флорианская, одна из центральных улиц. Вот то вот сдалека это ворота, как бы главный город. Ага. Там еще кусок, как бы, идет такой исторической стены, которая окружала весь центр города. Так. За ним есть так называемый барбакан, это укрепительное, турецкое укрепительное сооружение. То есть было, между ними был ров. Ага. Вот, это единственный кусок стены и ворота главные, которые сохранили. Все остальное снесли. И сейчас вместо этой стены там парк вокруг всего города, который называется Планта. Вот, есть легенда, почему этот кусок не снесли, потому что сносили, когда там в 19 или в 18 веке все сносили, то один из архитекторов знал, что типа вот потомкам надо же ставить кусочек, чтобы они понимали, что, как это вообще выглядело. И вроде как по легенде их было много, но он убедил, что в те времена, когда были такие платья, знаешь, уже есть коллекции, задувать в места определенные, и поэтому он убедил тогдашнюю власть, так сказать, сберечь этот кусок с мыслью о потомках. Не знаю, как это все было, но мне легенда после нравится. Брексита. Они до сих пор, я не после знаю, чего? Поменяю после Брексита. Что это такое? Ну, Англия же выслала. Съезд. А, поэтому... Плюс, как бы, даже у меня коллеги, там, румынка, вот итальянцы сейчас уволили, правда, но вообще, я частично общался даже с просто с людьми, значит, в прошлой фирме я только с клиентами общался на английском и с подрядчиками, а внутри фирмы только на польском, потому что они поляки были, и то есть у меня был там программист. Моє здивування було тоді, коли я зрозумів, що ціни в Польщі дійсно нижчі, ніж ціни в Україні. А про зарплатні я не можу сказати те саме. Середня зарплатня на сьогодні людини, яка напружується, приблизно 5 тисяч злотих, що треба множити на 7. Ото буде цифра в гривнях. 5,7 – це 35. І якщо ти береш на себе якусь відповідальність і керуєш якимись проєктами, наприклад, ну, в якихось, ну, ми поняли, керуєш, то це може бути цифра 8-10. Тобто доходить до 70 тисяч гривень. А витрата на
на їжу в тебе буде менше, ніж в Україні. Зняти квартиру в Кракові, не в самому центрі, адекватну однокімнатну, буде коштувати 1500 злотих. Або 7 плюс 5, 7, 35, десь 10,5 тисяч гривень. З усіми комунальними, всіми такими. Подорожі завжди відрізняються. Цей раз я потрапив в Польщу вперше, в Краків вперше. Зустрів старого друга, і ці 3 години в Кракові мені сподобалися дуже сильно. Хоча я побував в одному фізичному місці, там на 500 квадратних метрах, умовно кажучи. Але мені сподобалася місцева атмосфера, я впевнений, що тут треба витратити більше часу. Я сюди обов'язково ще повернувся. Доброго ранку. Ми знаходимося в місті Прага, столиці країни Чехія. Сьогодні День Незалежності України. 24 серпня. Чудовий сонячний день, теплий. На вулиці. Ми знаходимося у 8 кілометрах від центру в готелі Fortuna City. Ось такі новобудови за вікном. О, до речі, трамвайчики, які їздять у нас, які є і швидкісним трамваєм в Кривому Розі. Я нагадаю, що вони є якраз виробництво країни Чехії. Ми знаходимося в тій країні, в якій їх виробили. Зразу хочу відмітити, що дах будинку напроти засипаний камінням. Не знаю, наскільки це ефективно і допомагає не протікти. Дитяча площадка така теж своєобразна. Зараз підемо ламати цей день. Аня красится. Да? Угу, да. Ого, в тебе здорове дзеркало. Да, круто. Як тобі спалось? Очень хорошо. Очень? Очень. Покажи руками, наскільки хорошо. Вот столько хорошо. Охренеть. Вот такі діла. Паспорти і направляємося в ресторан для того, щоб поїсти. Ну як тобі, смачно? Так. Знаходимося в їдальні. Сніданок в готелі Fortuna City. Шведський стіл, який, в принципі, дозволяє адекватно не їстись. Це чудово. Це місцеві гроші, крони. Якщо йти по ознакам, найгарніші гроші, як ви знаєте, гривні перемогли світові якісь змагання, то ці також родині Львові. Ми вийшли з нашого готелю, продовжуємо рух. На вулиці реально дуже тепло. Страсниця, Черностельська. На одному будинку 2 номери адреси чомусь. Кожна територія відрізняється наявністю росту своїх рослин. Тут ми, наприклад, знайшли горішки. І виявляється, вони ростуть в таких штуках. Якщо її розламати... Ось, коротше, їх можна побачити. Отут росте горіх. Хоч це і брудна вказівка, але все одно можна розібрати. Називається, є тут назва міста, є знаки, які не можна робити. Не можна прогулюватись з собаками, не можна гуляти по траві. Можу сказати, що трохи інакші тут рослини. Якщо я не помиляюсь, це в нас... Зараз я потру і скажу точно.
Я думаю, що це можжевельник. Ну я не впевнений. А це розмарин тут? Ні, це не розмарин. Так, картошка з Є. Я не знаю, чи можна його їсти, але пробувати не буду. Вулиці цього району Праги трохи нагадують вулиці взагалі Севастополя, наприклад. Маленькі, тихенькі, але тут є додаткові розмітки, розриви навіть на таких низьких вулицях для авторуху. Это стром за каждое нарождение. Да. Вот оно. Ось на одній вулиці спального району ми знайшли місце, куди складають одяг непотрібний. Звідси він потрапить в секонд-хенд і буде продаватись в Україні. Тумбочка ціла. А, хтось там звідти щось ковиряв, бачите? Хтось достав, напевно, ті, кому вони потрібні тут. Чуваки достали. Ось так це працює. А у нас потім в четвер 157 гривень за кілограм. Є різні виробництва трамваїв, але зупинка, як зазвичай, не розділяє трамваї дороги, машини вимушені зупинятися і пропускати. А тут все в порядку, пішохідний перехід, на кнопочці натиснув і пішов. Удобно, ніхто нікому не заважає. Знову таки хочу відмітити, що тут є велосипедна доріжка, як і скрізь, можна по ній їхати. Вона відмічена, хоча вона йде і вздовж автомобільних доріг, і ти вимушений нюхати вихлопи, але все одно вона існує. Це краще, ніж вона відсутня. Слово «Свобода» знаходиться біля радіо з прапором Америки, Чехії. Радіо. О, гарні голуби. Наїдені такі. Опа. А з іншої сторони це прочитати можна якось по-інакшому. Ті. Рті. Ліберті. Свобода. А з іншої сторони Ліберті. Я навчився читати і вивчив майже всі букви англомовного алфавіту. М знаю, О, Б знаю, С. Так що все, я можу повишати кваліфікацію. Більшість чеських слів можна зрозуміти. Наприклад, напроти знаходиться оптика, там продають окуляри, а аптека – лікарня. Називається вона пілюлька. Лікарня-пілюлька, мережа аптек. Дон Джованні. Я би не поняла, а в чому різниця? Куди він тепер зберігає? Знову ми проходимо вже, ми пройшли пару кілометрів і знайшли вже друге місце, де приймають одяг. Цікаво, як воно працює. Ага, все, ти піднімаєш цю штуку, заслонку і туди опускаєш все, що тобі треба. Його перероблюють і відправляють в країни, в яких то більш необхідно. А ось гляньте, яка дівчинка біжить. Це найзахідніше місце в Європі, яке ми відвідали, і я вже можу сказати, що тут є певна різниця в архітектурі сучасній. Вона вже не будується якось квадратно. Тут вже є такі різні цікаві підходи, щоб воно кльово виглядало. В центрі Праги на центральній вулиці знайшли таку рослину. Всередині такі бубочки. Виглядає вона таким чином. Раніше таких не бачив, не знаю, як вона навіть називається. Ми далі продовжуємо йти, і далі відмінної якості велодоріжка. Прям, ну, вообще охрененная. Можу сказати, що вона не така вузька, як в більшості містах будують. А тут є, ну, напевно, 1.5 метра, плюс лінія, десь 1.80 метра. Тобто ти не боїшся, що тебе задінуть, їдеш собі та їдеш. Удобно. В декількох кількості містах я був, але вперше бачив отакий скіл. Машинка попереду проїхала і полила нам дорогу, щоб ми йшли по прикольній вологій. І типу не дихали там якимось пилякою. Ось і вона там, ну, достатню кількість полила. От така прикольна історія. Запишемо це в плюси міста Праги. Точно. От такого парня ми побачили, скоро він буде тут виступати. Також сюди приїжджають Назарет, Діри Стрейтс, теж старі рок-н-рольщики. От такі тут концерти. Ми продовжуємо рух по площі. Наші 8 кілометрів до моста найвідомішого і одного з найстаріших продовжується. Ви помітили, що під ногами прикольна плітка зроблена. Такий класний стул. Так? Да? Да. Про
прогулюючись не так довго по Празі, я розумію, що тут реально дуже комфортно і дуже круто. І я також запишу це місто в перелік міст, в якому треба пожити деякий час. Під'їздів чеських дворків. Побачила, що прямо в під'їзді знаходиться збір мусора. Окремий. Поштові скриньки підписані під кожну людину. Під'їзди чистенькі, хайні. О, ось де можна дивитися рік. 1896 рік. Такий ліфт. Прикольний шухер. Разів здавав назад на встрій, ну, типу, на своїй полосі. І взагалі не парився. І йшли ми, йшли такі. Хоп, переходимо і бачимо просто божественну красоту. А, ні. Центральний залізнодорожний вокзал Праги. Я думав, тут річка. От, і він заходить, потім заходять до нього, бачите, під землею, вже під житловими районами. Так, вчимо праську мову разом. Памаце великено басника Юкрейня е революціонаре Тараса Шевченка 1814-1861. Джехно книга басніков. Його книга басник Обзар вийшла попри без цензури в упленем зненіж Грегрові тіскарні і томто доме. Ну, я мало що зрозумів, але зрозумів, що тут мова йде про книгу басні Кобзар. Заходимо ще біля будівлі, яка тут підписана «Народогосподарський устав АВЦР». Не знаю, що це означає, але тут є охорона, а будівля виглядає доволі старою. Кінець цієї вулиці – це оперний театр, а в тому кінці – один з хостелів. Зараз подивимося, що знаходиться. Ми вийшли до якоїсь з вулиць, яка має такий вигляд. Буде цікаво. Наступний поїзд сучасний супермаркет, який вже межує з мостом, до якого ми майже підійшли, зараз будемо поруч. Організовані дуже хаотично, не прямими кварталами, як там, де просто орієнтуватися. Тут повороти, походи, дорога наліво, дорога направо. Нам треба дійти максимально лівіше, там вже буде річка. Але ми можемо якраз петляти таким. О, я думаю, це якраз те, що нас зацікавить. Ота будівля в кінці. І тут щось дуже гарно. Ми знаходимося біля телевежі Праги. Якщо я все правильно зрозумів, на неї можна піднятися. Зараз ми це спробуємо. Ми знаходимося біля ніг цієї телевежі, в яку можна піднятися і поглянути все місто. І я впевнений, що це буде дуже гарно і круто. Що має?
Так, нам треба їхати. Буквально за пару секунд ми піднялися на висоту 93 метри. О-о-о. І те, що ми побачимо, я впевнений, буде дуже крутим. На фоні знаходяться ті споруди, біля яких ми не так далеко живемо. Матеріалів і інструментів, ми бачимо, що все-таки пріоритетним є червона черепиця, якою покривають дахи. Майже вся кількість будинків покрита саме таким видом покрівля. Ну, можливо, із надійності, хоча, напевно, можна вже на це питання сперечатись. Але воно однозначно зберігає чудовий стиль і із-за того Прага є такою, якою вона є на сьогодні. Дуже гарно і чудово. Знаходимося на висоті 93 метри. Нам приблизно до самого епіцентру Праги і до всіх історичних міст близько 2 кілометрів. І якщо дивитися на ту сторону, он ми бачимо отут, де палець. Це один з соборів, і біля нього починаються мости. Десь орієнтовно в тій стороні буде перехід річки і Карлов міст, який буде нашим наступним орієнтиром, до якого ми будемо добиратися. Паралельно раджу, що в містах, в яких є можливість вийти на найвищу точку, я завжди використовую цю можливість. І хочу сказати, що саме вона приносить найкращі емоції. Тому всім раджу користуватися цими можливостями. Сьогодні мені виявилася можливість справити велику нужду на висоті 66 метрів в туалеті ресторану вежі міста Праги. Я не буду знімати саму процедуру. Але я впевнений, що це буде космічно і незвичайно. На площу, на якій ми побачили те, що нас дуже сильно здивувало і порадувало. І це не те, що зараз в екрані. Це легка інтрига, задумана режисером. Ось воно. Я знову-таки не знаю жодного моменту з історії будівлі цієї, але вона знаходиться за високим парканом. Ми до неї високо піднімались, вона охороняється і на сьогодні державною охороною країни. Називається як район Прага-1. Я точно розумію, що це якийсь готичний храм. Я впевнений, що про нього можна зібрати інформацію, я обов'язково зберу і прочитаю. Але він дійсно мощний, і саме подвір'я, воно вартує того, щоб сюди потрапити.
Ми зійшли до центрального входу цієї чудової будівлі і... Так, це точно найдивовижніше, що я бачив. Цей виріб вражає кількістю дрібних нюансів в своїй архітектурі. Видно, що пацани дуже серйозно заморочились при виробництві. На кожен квадратний метр можна побачити... У мене типу реально мурахи зараз від того, що я бачу. Це навряд чи можна передати камерами. Дійсно дуже круто. Показуй один раз. Знову таки немає де прочитати, якого року ця споруда, ким побудована. Але прикольно, коли є моє обличчя в кадрі і сама вона. Дійшли до мети, це і є Карлов міст. Одне з історичних і легендарних будівель взагалі світової архітектури. Можна довго про це говорити, але треба разок побачити. На цій площі, в принципі, крутиш головою і фієш з того, що тут відбувається. Тому що і велика зосередженість туристів тут, і велике афігівання від архітектурних прикольчиків. І взагалі круто. Це що організовано біля Карлового мосту, який, напевно, можливо, і був входом в місто. Птахи зустрічають рибку. Водичка протікає просто під будинком. І далі пороги. Загубив малих, попав на ось. Велика кількість історичних пам'ятників на кожному переході моста, на кожній арці. Наприклад, от такі хлопчини, безневідомий, як правильно, не безізвісний. Да? Да, смотри, він розп'ятий. Це ж момент його розп'яття. Ми доходимо до кінця мосту, і ця сторона ще більш насичена історичними будівлями. І зараз ми, я думаю, будемо дивуватися знову і знову. На фоні схід з Карлового мосту. На задньому фоні, буду йти спиною. І він також має велику кількість історичних будівель.
Ось на одній вулиці спального району ми знайшли місце, куди складають одяг непотрібний. Звідси він потрапить в секонд-хенд і буде продаватися в Україні. Тумбочка ціла. А, хтось там звідти щось ковиряв, бачите? Хтось достав, напевно, ті, кому вони потрібні тут, чуваки достали. Ось так це працює. А у нас потім в четвер 157 гривень за кілограм. Знову ми проходимо вже, ми пройшли пару кілометрів і знайшли вже друге місце, де приймають одяг. Цікаво, як воно працює. Ага, все, ти піднімаєш цю штуку, заслонку і туди опускаєш все, що тобі треба. Його перероблюють і відправляють в країни, в яких то більш необхідно. А ось гляньте, яка дівчинка біжить. Ми знаходимося на вході в чудове місце. Воно називається Вольстенська заграда. Чим воно мені сподобалося? Наявністю от такого навколо. Зараз ми пройдемо по колу і зрозуміємо, що тут крутого. Не можна знімати на вертіку, бігати по газонам, гуляти з собакою, стріляти з піхоля, курити, гонять на велике і на скейті. Одні запрети взагалі. Як можна жити в цьому мірі? На території гуляють такі чувачки. Кстати, виглядають нормально. Зараз прийду. Взагалі людей не боїться, так? У нього діла. Його тут ніхто не обіжає. Тут ці хлопці живуть, це їхній домик. Вони тут ловлять букашек. Ми знаходимося на території парку. Зайшли випадково в куточок, в двері. І я не очікував таке побачити. Ось, напевно, цим і є різниця. Тому що адекватно і в порядку кожен куточок таким чином налаштований, що тут скрізь цікаво. О, яка чистенька водичка. Так, десь глибина, напевно, метр півтори, я думаю. Попугаї підводні водяться. Це ж ви розуміли в порівнянні з, я не знаю, напевно, більше ніж пів метра, можна сказати, розмір цього парку. Центральна скульптура — це мужик, який б'є бітою по голові дракона. По території ходять такі красавчики, які спокійно себе почувають. Прогулюючи в компанії блондинки, мені знову захотілося дізнатися про історію цього місця і що воно таке. Увагу на рослину, яку раніше не бачив. Форма листя схожа на сливу і вишню. Можливо, це сліва вишня або вишня слива. Куштувати не хочу, щоб не було беззабісцельно прожитої годи. Прямо вхід в метро, станція Малостранська. Тобі глянути. Давай хоча б з краєчку. Ми знаходимося на вході до кладовища. Просто цікаво, як тут організовано це все. Зараз подивимося, може трохи познімаємо. Кладовище старовинне, в 1960-му, от я бачу пам'ятки, вже є тут організовані. На ньому можна знімати, не перекреслено. Не можна курити, колоться, біть молотком пам'ятник, слушати музику і ламати дерев'я. І на велике навіть їхати не можна. Но знімати можна. Позор на кадешки. Хочу відмітити, як сказати, більш дорогостоючі, напевно, пам'ятки. Тут є і 2008 заховання, і 94, 2004. Тут як ніби в парку ми знаходимося взагалі на кладовищі. Тихенько, спокійно. Навіть можна сказати гарно. Машини не їздять, все чудово. Можемо відмітити дійсно серйозний такий спокій і комфорт на кладовищі в Празі.
і кожна пам'ятка підписана як родина. Тобто тут в одному місці заховано декілька людей. Вся родина складається в одному місці. Ну, в принципі, нормас, напевно, це і правильно. Лампадки дуже прикольні. Часто йому на сім'ї, по два, по три чоловіка. Мені даже кажется, знаешь, они сначала хоронят одного, а потом... І йшли ми, йшли такі, хоп, переходимо і бачимо просто божественну красоту. А, ні. Центральний залізнодорожний вокзал Праги. Я думав, тут річка. От, і він заходить, потяги заходять до нього, бачите, під землею, вже під житловими районами. Ми знаходимося недалеко біля залізнодорожного вокзалу. Тут є чіткі розмітки, як рухатися. Тимчасово є жовті наліпки, які, бачите, кажуть, що дія того чи інакшого знаку на дорозі поки заборонена, от як стрілка в центрі. От. І нам поки не зрозуміло, як нам тут переходити дорогу. Скоріш за все, тут треба рухатись під землею, напевно. Зараз подивимось, будемо нарушати, наверное. Потяг не дуже гарний. Це якась, напевно, міська електричка. А ні, вон видно, що там закриваються кімнати, купешка. Ми підходимо до будівлі головного залізнодорожного вокзалу Праги. Не знаю, можливо, їх тут навіть декілька. Хоча місто за населенням, якщо не помиляюсь, невелике. Виглядає дуже старим цей вокзал. Зараз подивимося, в якому році він був побудований. На будівлі самого вокзалу є якісь символи, які поки не символізують для мене ніякий рік виробництва чи щось таке. Не зрозуміло, зараз будемо розбиратись, коли його зробили і все таке інше. Але виглядає він доволі старим і навіть має елементи таких дерев'яних ставних вікон. Дуже дивно, зараз глянемо. О, малиха якась. Привіт! Привіт! Це один з залів, напевно, очікування. Ну, по його архітектурі і стану можна говорити, що він, ну, дуже старенький. Зараз я спробую знайти якусь табличку, де будуть вказані, ну, будь-які цифри, згідно яких можна зрозуміти рік створення цього місця, в якому році він був побудований і з якого він використовується в такому стані, в якому він зараз. Ми вийшли на перон. Видно, що перон утоплений по-середньому. Тобто є високий перон, в якому не треба спускатись по сходах вагону. Є низький, в якому ти використовуєш всі сходи. А тут взагалі щось таке середненьке. Зараз спробую підійти до самої штуки. Хочу звернути увагу, що всі різні інформаційні таблички мають зверху, зараз, якщо буде видно, такі голки. Це для того, щоб не сідали голуби і не засирали саме табло. І було постійно видно, можна було завжди моніторити ситуацію. Це центральний залізнодорожний вокзал Праги. Дуже стара архітектура. Видно, що його дороблювали і замінювали, але все-таки я хочу знайти рік його створення. Продовжую пошук. Я знаходжуся в центральному залі Пражського залізнодорожного вокзалу. І хочу сказати, що це, напевно, найгарніша будівля вокзалу після вокзалу в Бангкоці, яка мені найбільше сподобалася. «1918 рік» вказано. Ну, блін, дуже круто тут. Дуже круто, дуже незвичайно. Через такий звичайний тунель ми спустилися, щоб перейти дорогу біля головного залізнодорожного вокзалу. І потрапили в таку уловку. Величезне підземне місто з великою кількістю магазинів, людей, чемоданів. Всі дивляться тут план їхніх потягів.
збирається велика кількість людей. А ми зараз рухаємося до ліфту, на якому ми піднімемося на берег річки і вже будемо далі рухатися вздовж річки до мосту, який нам потрібен. Якщо, звісно, є така можливість. Зараз будемо дивитися. Ми в дворі вокзалу, а на фоні башта. Якщо правильно розуміти, цифра на вокзалі 1918 рік. Ну, виглядає він в рази старішим. Доброго ранку. Ми знаходимося в історичному центрі Дрездена. Країна Німеччина, територія Саксонія. Зараз будемо розбиратися в цьому районі, що тут як. Надіюсь, що тут хоча б якісь роки створення будуть вказані і буде щось зрозуміло. Хочемо відмітити доволі дивний запах. Скажи щось про запах. Можна я не буду це коментувати? Ну, коротше, реально якимось дірмішком підвонює в повітрі, не зрозуміло звідки. Так ось, здається, ніби хімічна складова. Хто з Кривого Рогу приблизно як коксахім хрінанули. Це щось таке. Плюс трошечки какашика ще, як туди додати. На даному пам'ятнику не видно 1854-1873 Еріхштет якийсь, 1889 підписано внизу. Що за мужик, непонятно, але ми так із торця, в принципі, підійшли. Зараз подивимось, що за крендель. Будемо вирушати до річки. Атмосфера чудова, наявність туристів мінімальна. Чим далі ми добиралися, тим можемо сказати об'єктивно, що тут вже немає такої тусовки, як є, наприклад, в Празі, яка має більшу кількість туристів. Хоча тут ранок, скоріш за все, може і впливати час. Ось така навколо красота і сам епіцентр історичної частини Дрездена. Поки ми мало що про нього знаємо, але зараз спробуємо трохи позбирати інформації і щось придумати і сказати. Подорож центром, ми зійшли в таку арку і побачили, чим вона закінчується. А закінчується вона неймовірною красою. Це просто щось ангельське. І в якісь території можна заходити і оглядати. В якісь не можна. Знаєте, давай зайдемо по дорогу. Все одно не будемо повертатися. Гамельхольдер Альтмейстер тут, щоб ви всі розуміли. Це місце називається Картинна галерея, якщо правильно зрозуміло. Государственне художественне собрання Дрездена. Ну, це не для нас. Всередину цього чудового двору з таким фоном. Зараз будемо розбиратися, що за територія, що коли, для чого побудована, як виглядає. А поки мене зацікавила оця споруда, що ззаду знаходиться. Щось з нею можна зробити зараз. Подивимось. Якщо приблизно прикинути, що саме в цьому місці жили чуваки, які приймали рішення за територію, земель, наприклад, за якісь політичні, економічні штуки різні. То місце прикольне, місце дійсно енергетично правильне. Саме тому, напевно, пацики заморочились і зробили таку красу. Чудово тут. Зараз ми відійшли трохи від дороги, і тут вже трохи інші запахи, вже комфортні, хороші. Ось такі діла.
якщо ця будівля відображає архітектуру і, напевно, можливо, і змісти цієї території старих часів панування королів і того іншого, ну, доволі прикольно. Прокинувся такий король в захищеній території, такий, так, ну, типу, буду завойовувати інші землі. Тут все комфортно, тихо, спокійно, фонтанчики і все дуже гарно. Я б теж тут не повялився, або б на з'їздик піонерлагеря якогось. Нормально, фонтанчики, де купатися, безпечно і гарно. Німецькі сосиски і пивко, воно, типа, правдиво. Пиво справді смачне. Сосиски справді круті. Я вже вмочив дві свинячі пуля. До кінця дня в нас ще 5 годин. І я думаю, ще парочку всажу. Приїжджайте в Німеччину їсти сосиски і пивко. Якщо рухатися просто поквартально в центрі Дрездена, виходиш на наступну площу, на наступну, відкриваються все нові, нові види. Отакі чудові будинки з крутою дуже архітектурою, ну прям капець. Мені що подобається, що кожен будинок має мільйон різних нюансів. Тобто це не просто будова, а будова, в якій є дуже багато різних дрібних деталей, які хочеться розглядати і дивитися на них. Тільки в цьому місці, в центрі Дрездена, є можливість вступити в Ельбу. Ну, я думаю, в Ельбу ще десь є можливість вступити. Маю на увазі, в центрі міст є такий, типу, заход в річечку з іншої сторони. Якщо дивитися по мосту, бачите, де аж мост починався, це означає, що він аж там був в воді раніше. Зараз водичка так ушла, і вже вона тільки тут. Водичка тепленька, можна навіть скупнутися. І історична частина Дрездена саме тут, на тому березі. На оцій штуці, яка зараз в центрі, бо там ми були зверху і звідти бачили панораму міста. Таким образом у Німчужик організовані роз'їзди, дороги, розмітки, велики, полосочки, все чотенько. От вони пацюки можуть, звісно. Дуже круто. Ми знаходимося в епіцентрі шопінгу міста Дрезден. Тут знаходиться декілька супер-пупер маркетів. Do you like rock music? Yeah, I like rock metal band Estonia. Where are you from? Ukraine. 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 Take a look. This is my band. We play music like older Linkin Park, Nirvana, and Pink Floyd mixed up. Okay. No Justin Bieber, no Britney Spears, good music. Okay. But why am I disturbing you? We're completely independent. We want to get on the same level as AC/DC with hard work. So instead of using companies. Ми знаходимося всередині одного з супермаркетів міста Дрезден. Вже забув назву цього дурьобаних міст за цей час. 6 поверхів. Велика кількість магазинів, їжі, люди скрізь, людей багато і велика кількість туристів приїжджає сюди якраз на шопінг. Не знаю, в чому секрет шопінгу з інших країн тут. І один з магазинів, я вже забув, блін. Мені тільки розказали назву цього магазину, я забув його назву. Примарк якось, примарк, якщо не помиляюсь. Ось. Тут є і Бершка, і є Нью-Йоркер, і супер-драй, цей супер-дрю, як там правильно.
От, велика кількість магазинів, які представлені у нас, але і їхні також є різні фірмові. На момент нашої прогулянки ми вернулись в перше місце, але тепер з іншої сторони сонце, воно вже освічує цю будівлю. І зовсім все вже інакше виглядає. Близько 6-ї вечора рух в центрі Дрездена збільшується, і тут вже можна побачити навіть черги, яка стоїть за фірмовими місцевими сосисками, про які я так багато чув, які мені так дуже сподобалися. Ось така історія. Зараз стоїмо, придбаємо їх і півасики. Це буде третя пляшка на добу. В першому місті Дрездена по нашому шляху ми побачили наявність от такого розміру вже велопарковки. Це, напевно, перша, яку ми побачили. Решта були маленькі, поодинокі велосипеди. А тут вже видно, що чувачки популяризують цю тему. Колись ми доберемось до Амстердаму і там побачимо, напевно, ще більшу кількість. Як і в Кракові, так і в Дрездені є популярними прогулянки коней. Хочу сказати, що ми знаходимося в самому центрі, і той, хто мав комунікацію з конями, він знає про їхній запах. Запах доволі серйозний, коні ніколи не ходять в туалет в якийсь принципово передбачений для коней, тому типу скрізь воняє. Чуваки, які сидять на кареті, от бачите, собачулька така сидить, вони мають з собою декілька відер води і вони змивають постійно те, що коняка зробила. Ну, запах вообще почути. На центральній вулиці Дрездена ми взяли місцевих сосисок, які всі радили придбати. Ціна питання за дві сосиски і за маленьке півко буде приблизно 10 євро. Ні, не 10 навіть, я брешу, 8,90. Ну, порахувати можете самі, але зараз будемо дивитися, що є. Спробував я цю пляшку пива і прям вирішив зняти. Якщо в когось буде можливість зацінити саме таке, зробіть це. Це найсмачніше пиво, що я куштував. Коли ти придбаєш сосиску, ти можеш поруч фіганути кетчуп і горчицю. Все воно без обмежень, скільки тобі заманеться. Ми знаходимося вже на черговій новій площі Дрездена. Ми прийшли в історичне місце і видно, що, напевно, це місце будували не так давно, тому що більшість архітектури виглядає новою. Але особливу увагу я звернув ця будівля, яка зараз за спиною. Підемо зараз дивитися, що там є. Вечора і дзвони дзвонять з цього приводу. Це означає, що наш час відправлятися, і це наша остання країна і місто в цій подорожі. Ми під вечір валимо з Дрездена, з Германії, через Чехію. Ночувати будемо в Чехії, завтра вже будемо у Львові, в Україні, через Польщу. Пока. Дрезден гарний, сюди треба повернутися і провести в рази більше часу, ніж цього разу. Одна з великих витрат, які ми платимо в цій подорожі, це можливість забратися на якусь найвищу точку міста. Зараз ми знаходимося в одному з храмів, в якому відбувається служіння. Ох, як там гарно всередині. От, і ми піднімемося на найвищу, на найверхню точку,
для того, щоб переглянути вигляд цього місця. Тут буде видно весь історичний безлад і буде супер кул. Very nice, beautiful, come on, ага. Ми знаходимося в ліфті і піднялися на якусь серйозну висоту. Зараз побачимо, на яку, поки немає жодних аусганних ексід. Нам ексід же не треба, нам треба тільки наверх. Підемо дивитися. Може бути таке, що ми десь трошечки піднялися, решта треба буде йти пішки. Ми знаходимося на верхньому поверсі церкви під куполом. Ну, не церква, а цієї будівлі, я не знаю, що вона називається, дуже стильно. Всередині відбувається богослужіння і закрито перегляд до 13:00. Але даний момент можна ходити. Щоб ми все повідомо, тому що місто, в якому дуже інтернаціональна кількість туристів, вирішили показати напрямок просто картинками візуалізацію. Це простіше, ніж відображати велику кількість мов, щоб люди розуміли, куди вони йдуть. Такі тут справи. Дорога продовжується. Вона доволі далека. Наша мета. Ні комунізм, це ж не щастя. Такі тут справи. Зараз ви бачите, що таке крісло по-німецьки. Максимально проста споруда. 20-ки фігери з людини. Страси. Ми на місці, і це дійсно круто. Ми знаходимося на одній зі оглядових майданчиків історичного центру Дрездена, Німеччина. Річка, яка, як це сказати, градо містоутворююча річка, тут Ельба. Видно, що вона трохи, звісно, вже підсихає. Напевно, раніше вона мала більше води. Центральне місто на реконструкції. Бляха, круто, що можу сказати, дуже круто. Не можу точно стверджувати, але по словам гіду, оці золоті чувачки, які на дахах розташовані, оцей, цей там, і інші, вони зроблені з золота, тобто не позолочені, а з золота. Перевірити я, на жаль, не зможу, але ну, якщо така інформація правдива, то прикольно. По іншу сторону оглядового майданчика закінчується історичний район і починається вже більш пізнаваємо на сьогодні Кременська. Чудово, що тут немає високих будинків, тобто десь це напевно в іншому місці немає. Але ось така тут будівництво. Все-таки я бачив, що тут продається житло, якраз планується будуватися ці заклади. Бачите, вони будують спокійно собі на дахах огороди і живуть горе не знаючи. Ми пройшли декілька оглядових майданчиків. Місто Львів, Україна, місто Прага, Чехія, місто Дрезден, Німеччина. І можемо сказати, що перше місце ми надаємо Празі. Прага, вона дуже велика, дуже характерна своїми червоними дахами, і там немає кінця міста. Можливо, це місто просто менше. Тут є наявна річка на цій точці перегляду, але все одно Прага крутіша. Ми знаходимося в готелі Фора, в якому ми ночували цю ніч. Місто Оломоуц. Зараз будемо. Ми вже поснідали, взагалі сніданок пуля. Піду на вулицю, подивлюсь, що там відбувається. Ми знаходимося в парку, який знаходиться біля готелю Фора, Флора, ну якось так, місто Оломоуц.
Хочу сказати, що доволі високі дерева. Ну, згідно їхніх розмірів, можна сказати про те, що вони тут давненько ростуть. Це все. Номер в готелі, в якому ми ночували, доволі адекватний, здоровий, чистенький. Ліжка, хороший санвузол, вхід на картках, зеркало є, телевізор, стакани от, і відкривачка. Ось така. І пульт. І холодильник. Так як ми приперлися сюди у годині ночі і виробилися, і прокинулися о 7:00, поїли і будемо валіти, знайшли оце напої в холодильнику. Зараз їх зацепимо. То особливо скористатись холодильником не було можливості. Через дорогу знаходиться парк. Я тільки що до нього ходив, прикольний такий, тихенький, затишний. Зараз 8 ранку суботи в місті, також вихідний. От такий. Збираємось виїжджати з готелю в Оломовці. Скинули шмотки, йдемо в центр або в Білу. У нас є карта Оломовця. Ми приблизно знаходимося не зовсім в центрі, ну десь умовно біля центру. І от такий, мені здається, це місто. Тихеньке, спокійне. Зараз ми десь повернемо від головної дороги, щоб побачити всю його красу. І будемо вже далі орієнтуватися. Як і інші міста Чехії, наприклад, Прага, бо інших ми не бачили. Архітектура нормальна взагалі, молодці. Будують будинки в одній темі. І це підкреслює красоту міста. Ми продовжуємо рухатись по центральній частині міста Оломовця. Нам треба перейти дорогу, піти в наступну вуличку, ну ми це зробимо на тому світлофорі. Муніципальний транспорт, окрема доріжка для його руху в центрі. Бачите, тут дорога для руху в один напрямок. Далі, за трамвайними коліями і автобусними, інший. Ну, виходить, що муніципальний транспорт не заважає приватному транспорту рухатись. Більша кількість написів чеської мови, в принципі, зрозуміла. Окресний суд в Оломовці. Ну, напевно, якийсь обласний або... Ну, окресності, напевно, область все-таки. Як і в усіх інших містах, в місті Оломовці, ми також нічого не знаємо про його історію. Просто дивимося і робимо висновки. Чергові будівлі — це, скоріш за все, є церква, костьол. Можливо, зараз і зайдемо, глянемо, якщо пощастить. Бандо. Наші розтяглися по всій вулиці. Це бо ми там шли. Ми десь приблизно біля центру Оломовця. На Студентській вулиці. Ну, тако. Не сказав би, що мега архітектурна штука, але також цікаво глянути, в якому році його побудували. І все таке. Прикольні ГЕО. Кажуть, тут якісь входи були раніше. Зараз це все закинуто і засипано. Але місце гарне. Щоб зрозуміти чеську мову, наприклад, на знаках не обов'язково її знати. Зимній стадіон, футбольовий стадіон, плавецький басейн. Все зрозуміло, все понятно. Ми повернули по вказівнику центр і рухаємося в центральну частину Оломовця. На жаль, один з негативних моментів подорожі автобусом – це те, що ми обмежені в часі. Тобто навіть якщо ми захочемо побачити більше, ми цього не зробимо, бо нам треба буде уїжджати. Це моя перша подорож в маленьке європейське містечко. Ну, воно взагалі таке манюнечко, таке комфортне, вузенькі вуличечки, поворотики трамвайчик ходить, історичні будівлі. Класно, прямо аж запах такий незвичайний. Ми знайшли історичний центр. Ні, ми знайшли якусь гарну штуку, і я прийняв рішення, що це історичний центр. А, що це взагалі центр. Так, хоча, можливо, це і не так. Ми зараз підемо дивитися на ту красиву штуку.
придбаю на пам'ять вироби з дерева, дерев'яний хрестик у таких майстрів, які виробляють. Тут ринок, ми знаходимося на центровій площі. І от така історія. Ну, таке середненьке, маленьке, європейське місто, чеське місто, Оломоуц. Має велосипедні доріжки, комфортні для пересування велосипедистів зі своїми пішохідними переїздами, зі своїми знаками, перевагами в русі і все таке інше. Треба нам вчитися цих людей. Треба їх просто брати і робити, тут нема що вчитися. Ось вам показник. Я впевнений, що в цьому місті населення менше, ніж 100 тисяч. Але все-таки тут є можливість пересуватись на велосипеді. Ось такі справи. Наша зупинка відбулася в населеному пункті Вілічка. Тут знаходяться великі срібні копальні. І вся ця структура якраз організована біля них. Велика черга. Але ми вниз не підемо, ми підемо зараз дивитися в місто, що тут знаходиться недалеко. Саме місто знаходиться недалеко від Кракова, буквально там від аеропорту ми їхали щось там кілометрів 10-15. Зараз ми на самій головній дорозі. Тут буде розв'язка з вказівниками і будемо вже від нього рухатися. Від цієї розв'язки. Безв'язка про копальню знаходиться тут. А тут, в принципі, карта самого населення. Ми підходимо до території, що називається замок. Філія присвячена Іоанну Павлу II, який не так давно і помер, в 2005 році. Пам'ятаєш, не так давно ця подія відбулася? Знаходимося в такому місці, називається башта місцевого комплексу. Так, звісно, тут товщина стін видно, да? Не знаю, метр десь півтори. Ці дерев'яні споруди, звичайно, вже будували недавно. Видно, що свіженьке дерево. А стіни от самі дуже круто вони раніше будували. Продовжуємо рухатися по території цього стародавнього місця. Тут міні-сцена, напевно, і щось відбувається цікавого. Це є подвір'я самого замку. Далі наша прогулянка буде відбуватися по території національного замку. І ми покажемо все, що там побачили. Кирніше, ніж будь-яка взаємодія. Тут зображена в мініатюрі сама територія Вілічки старовинного міста і зображена вся територія, яким воно було тоді раніше.
Канаді вже вся історія соляних шахт. Праці, можливо, інструменти побуту того часу місцевого поселення. На жаль, на самих... А, ні, написані самі періоди неоліт, он, і все таке інше. Тобто доволі старих періодів. Це елементи побуту. А тут, наприклад, ми бачимо скарби, різні штуки для полювання і прикраси також. Браслети. Далі я йду по території костелу. Їх тут декілька, тому не знаю назви цього конкретно яка. Зараз спробую зайти, потрапити всередину, бо бачив за вікном дуже гарне приміщення. Дуже хайно всередині, дуже світло і чудово. В 1690 році вже фігачила, але в 2000-му її реставрували. Після Оломовця, що, до речі, є третім за розміром містом
Чеської Республіки. Хоча, якщо порівнювати по кількості людей, в Празі 1 200 000 живе. Ну, Олмоц після Брно третій, там можемо тільки здогадуватися, скільки населення. То в Вілічки взагалі вона дуже маленька і вона вся з низькими будинками. І я хочу сказати, що я ще більше вподобав це місто за його розмір, компактність і красоту. Я зупинився в закладі «Сладко Чіселоно». Все зрозуміло, що можна поїсти різні їжі, різних смаків, солоденьку морозиву або навіть там типу солені якісь бургери і перхом. Зараз це я роблю. Почти не. На самому пункті Вілічка можна замовити отакий великий бургер, як рука. І салат охрененний з курочкою, і це все обійдеться всього 5 баксів. Ми знаходимося на місцевій ринковій площі. Вона, звичайно, не так, як в більших містах розвинена, але також має місце. Тобто всі відносини в місті починалися з ринкових. Кожен мав якесь своє ремесло, мав свої навики, виробляв щось, приходив на ринок, продавав або обмінював взамін на, наприклад, хтось робить бочки, але йому треба їсти, він міняв на картоплю або на тарілки, ну, в такому форматі. Ось таке місце. Ми знаходимося всередині під'їзду одного з житлових будинків населеного пункту Вілічка, там, де є сильні шахти. Ось такий тут виходок. Тихенько ти виходиш з під'їзду, огородець. Можливість зайти посидіти на травичці ввечері. Можливо, навіть якийсь мангальчик. Тиша, спокій, старенька будівля на вулиці Клінського. Клінського. Пристрій, що працює без електроніки. Внизу чан з водою. По кожному по периметру колеса такі ємності, в які вода внизу набирається, а зверху, за рахунок фізики, виливається і обертає колеса. Його треба, напевно, один раз запустити і все. Схоже не наче, але інакше розташовані сидіння. І буде тихенько, тихше, ніж у нас. Щось вони зробили, скажу, коли тиші. Нас всі двіки. Вранці 25 серпня ми грузимося в автобус і більша частина групи їде в подорож в Дрезден. Від Праги туди, ну не знаю, відносно там центру, не центру, ну 100 кілометрів це умовно, плюс там виїхати з Праги, десь 150, думаю, години за дві маємо бути на місці. І потім звідти сюди забираємо решту і ночуємо в місті Оломоуц. Це також Чеська Республіка. Чудовий ранок, щось на дворі взагалі дуже тепло, всі в майках, оце тільки чувачок чомусь він постійно не знімає цю свою водолазку, можливо мерзне. Пока. Це ця площа, на якій ми сходили в туалет. Цей туалет відрізнявся вже якістю від польського навіть. Ну, напевно, тому що він раніше з'явився, раніше побудований був. Тут вже трохи інакшу увагу приділяють поліції
сам будинок туалету напроти цей домик. От, типа, навіть гід перестав говорити щось в мікрофон, коли ми під'їхали до поліції. Різні прикольні рослини тут вже незрозумілі. Отаке, ну зараз будемо дивитися, що тут Німеччина саме. І хотів побачити найбільше, як взірець якоїсь якості, пунктуальності і взагалі розвитку. Країна має третє місце в світі по обсягу проданих і вироблених продуктів. Країна має третю в світі кількість студентів закордонних, які приїжджають саме скористатися системою освіти німецькою. Після Англії і США, якщо не помиляюся. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. На кожному дереві такі зелені пакети з водичкою. Дуже прочно, і дорості також вони є. В упаковочці така помаранчева і голова. Це є радурне дорожній вокзал. Образом у німчужих організовані роз'їзди, дороги, розмітки, велики, полосочки, все чотенько. От вони пацюки можуть, звісно. Дуже круто. Пошли туди. До момент нашої прогулянки ми вернулись в перше місце. Але тепер з іншої сторони сонце, воно вже освічує цю будівлю. І зовсім все вже інакше виглядає. В цьому місці ми відправляємося з Праги до ночівлі Воломовець. Ми знаходимося в населеному пункті Родомсько. Тут ми пересаджаємо з автобусу польського в автобус український, 20 кілометрів до кордону. Ну, там до Львова 70, скільки будемо стояти, не зрозуміло. Ну, на фоні в темряві видно людей, які рухаються з автобуса пішки, пройшли кордон і йдемо до іншого автобуса. Наш автобус виявився не по правилам, такий, який не по правилам заходить на територію України. З цим пов'язано те, що його просто не пустили. Ми були вимушені вийти з нього і рухатися пішки. По теорії нас зараз буде чекати інший автобус за парканом вже на території України, в який ми сядемо і поїдемо. Але ми ще не знаємо. Ось так виглядає дорога додому. Ми чекаємо автобус, який нібито виїхав, щоб нас забрати, бо той автобус не пустили. Ми знаходимося вже в місті Львів. І побачивши таблічку, я дуже зрадів, що я можу дивитися на будівлю і розуміти рік її створення, якусь маленьку історію, її назву. І з цим дуже прикольно подорожувати, розуміючи це. Мав чудову комунікацію з місцевим жителем Львова. Спитав, як мені доїхати до Личаківського кладовища. Тут на даний момент є ремонт доріг, тому маршрутки їздять нестандартними шляхами. На цій дорозі, наприклад, не їдуть трамваї на даний момент, тому що ремонтують. Але він мені спокійно показав. Я вийшов на Мечникова, зараз іду. От, напевно, думаю, що на горизонті то є кладовище. За цю подорож це є відвідування другого кладовища. Перше ми відвідали в Празі.
І ми типу кайфанули, що настільки все правильно організовано і комфортно. А тут, напевно, ще краще. Тобто я здивований станом кладовища у місті Львів. Ця вся вулиця організована саме місцями зберігання з входами. І тут більшість заховань то є польські громадяни і, можливо, інші національності. Але, напевно, є підозра, що саме вони сюди привели культуру. Культуру заховань, можливо, в такому форматі, в якому вона от зараз є тут. В середньому тут заховання 1879-го, тут є людина. На вході було написано, що це одне з стародавніших взагалі цвинтарів Європи, як вказано. Цікаво, як в яких роках організовані інші. Зайшов я в Google, щоб подивитись, хто похований з відомих, ну, з відомих на цьому кладовищі. Іван Якович Франко, наприклад. Можливо, і знайду, але кладовище 42 гектари. Трохи складна задача буде тут. А погукати не вийде, да, бо не відгукнеться. Ну, тут незвичайна атмосферка така, так скажу. Доволі цікаво тут знаходитись і гуляти. Дуже тихо, тут всі мовчать. Я знаходжусь вже на другій могилі відомих письменників України. То з мого досвіду була Леся Українка, що лежить, почиває на Байковому кладовищі Києва, на Лучаківському, Іван Якович Франко.